the idea of the project, ідея цього проєкту – побудувати символічний міст, поговорити про дружбу, розповісти людям, що це, як ми можемо зробити дружбу між країнами кращою. Не всі повинні йти пішки 2000 кілометрів. Є інші способи побудувати ці мости. Зараз все йде дуже добре. Багато людей приєднуються, запитують, намагаються допомогти. Зараз чудовий час поговорити про це, розповісти мою історію. У Тернополі хлопець планує провести день. Каже, завтра знов вирушить в дорогу. Він відвідав консульство Литви в Тернополі, де його зустрів почесний консул Ярослав Візняк. Цей проект, він більше нагадує, коли ти спілкуєшся з іншими країнами, з іншими людьми, це підтримка на сьогоднішній день Європи, підтримка Литви, підтримка Польщі щодо України, щодо Грузії. Так як ми розуміємо, що в Грузії відбувались події, які відбуваються, і ті події зі сторони Росії, які відбуваються в нас в Україні, вони є не найкращі, які несуть загрозу всій Європі. Тому, думаю, цей якби символічний литовський якби шлях, так, до Грузії, це є Європа, яка об'єднує Польщу, Україну і Грузію. Ніко розповідає, почав свою подорож 9 червня у Вільнюсі. Вона має тривати 80 днів. 25 серпня планує потрапити до Тбілісі. До України він прийшов з Польщі, побував на Львівщині. З Тернополя піде до Хмельницького, Вінниці, Умані і Одеси. Звідти поромом до Батумі. За його словами, подорож підтримують 26 компаній світу, які забезпечують мандрівника одягом та обладнанням.